Ти за мене в боротьбі. Наш Господь, ми звертаємося сьогодні до Тебе і дякуємо Тобі. Ти за нас в боротьбі. Одного разу здолавши диявола на Голгофі, перемігши гріх смерті і завдавши йому остаточної поразки, ти тепер борешся за наші серця. Щоб ми прийняли те, що ти зробив для нас. Щоб ми схилилися перед тобою, щоб ми відкрилися, Бог наш. І ми просимо сьогодні благослови кожного з нас на цьому місці відчути, як сильно ти любиш нас, відчути, як сильно ти борешся за нашу посвяту, за нашу відданість тобі. Поможи кожному з нас не жити половинчастим життям, не йти на жодні компроміси, але віддатися тобі повністю. Ми просимо про це, наш Господь. Ми також молимося, наш Бог, за потреби, які люди писали в цих записках. Ми молимося, Батько, щоб ти торкнувся сьогодні кожної людини, якій болить, щоб ти торкнувся сьогодні кожного переживання, яке тривожить душу, яке Господь забирає спокій, забирає мир. Хай прийде відповідь від Тебе. Ми знаємо, що Ти є Бог, якому немає нічого неможливого. І ми приходимо до Тебе з повною надією і з повною довірою Тобі. Господи, помилуй, торкнися, благослови, зціли, врятуй, визволи во ім'я Ісуса Христа. І ми молимося сьогодні, наш Господь, за нашу землю. Ми сьогодні просимо за Україну. Ми довіряємо Тобі наш край. Ми довіряємо Тобі, Господь, нашу державу, і ми просимо, Господь, хай во ім'я Ісуса Христа прийде перемога і справедливий мир на нашу землю. Хай будуть зруйновані всі задуми диявола. Хай будуть посоромлені всі демонічні плани. Хай, Господь, прийде Твій спокій, Твій мир на ті території, які сьогодні здригаються від війни. Хай буде відбудоване те, що зруйноване. Хай буде Твій захист над цією нашою землею від атак, ракет, дронів. Ми просимо про це, Господь. Ми просимо про захист наших військових, ми просимо про мудрість для керівництва, ми просимо про благословення нашого президента і усіх, хто приймає рішення. Ми просимо, Господь, про те, щоб чудесним способом, бо якщо не Ти, Господи, якщо не Твоє чудо, то ми безсилі. Хай чудесним способом восторжествує Твоя правда і прийде Твоя перемога. І ми надіємося на Тебе, Господь. Ми довіряємося Тобі. Ми просимо, Батько, благослови нас. Благослови кожного, зокрема, благослови церкву, благослови наш народ. Сьогодні, Господи, ми просто прибігаємо до Тебе, щоб знову і знову сказати, ми шануємо Тебе, ми поклоняємось Тобі, ми любимо Тебе, Ісус. І всі честь і слава належить Тобі одному, по ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте ми Богу віддамо славу. Слава нашому Господу Ісусу Христу. Слава Богу. Сідаючи, посміхнись тому, хто стоїть поруч із тобою. Хай Бог благословить сьогодні кожного. Дякую, група прославлення. Спасибі за ваше служіння. Я радий вітати усіх, хто сьогодні дивиться нас онлайн, хто буде дивитися служіння в записі. Хай Господь благословить абсолютно кожне серце, абсолютно кожну людину. І для мене приємно знову бути присутнім на нашому третьому потоці. Третій потік, мені здається, що я вам це казав, але я не втомлюся це говорити, про те, що я вас дуже люблю. І кожного разу, коли я приходжу, це особливо зігріває мою душу. Хоча, напевно, в час спеки правильніше сказати, прохолоджує мою душу. Дуже приємно бути із вами. І минулого разу, коли я проповідував, я почав із серії деяких запитань. Можливо, хтось із вас пам'ятає, ми говорили про те, що раніше я не знав, чому ніхто не сказав мені про це раніше. І начебто ця серія запитань, вона сподобалася вам як аудиторію, тож давайте повторимо експеримент, лише цього разу запитання будуть дещо іншими. Я просто називатиму якийсь факт, а ви мені будете говорити, як ви думаєте, правда це чи неправда. Така знаменита гра True or False, як вона називається англійською, і ми попробуємо про дещо з'ясувати. Тож, назву 10 фактів, ви мені скажете, правдиві вони чи неправдиві. Домовилися? Давайте всі хором скажемо «правда». Я хочу почути вас. Неправда. Окей, ми порепетирували, тепер давайте вперед. І так, факт номер один. Страуси ховають голову в пісок. Правда чи ні? Неправда. Вони, коли налякані, просто притискають голову до землі. Факт номер два. Верблюди накопичують воду у своїх горбах. Правда чи неправда?
Думки вчених розділилися у нашому залі. Неправда. Вони у своїх горбах накопичують жир, а не воду. Тому, якщо у вас надлишкова вага, то принаймні ви не носите її на спині. Це невеличка потіха. Наступний факт. Череп – найміцніша кістка в організмі людини. Правда чи неправда? Неправда. Найміцніша кістка людини знаходиться в стегні. Стегнова кістка найміцніша. І якщо ви пам'ятаєте історію про біблійного персонажа Якова, Бог не випадково пошкодив йому саме стегнову кістку. Чорний ящик у літаку справді чорний. Правда чи неправда? Неправда. Виявляється, він помаранчевий. Не знаю чому, але тим не менше. Добре, просте запитання. Кілограм свинцю важчий за кілограм пір'я? Ну, звісно, бо і там це кілограм. Гаразд, велику китайську стіну видно із космосу. Правда чи неправда? Неправда, її зовсім не видно із космосу, хоча дехто так вважає. Правда, я особисто не перевіряв. Добре, наступний факт. Столиця Австралії – це Сідней. Ну так, це запитання із розряду «Столиця Канади – це Торонто, і столиця Сполучених Штатів – це Нью-Йорк». Тобто є люди, які дійсно так думають, але насправді ні. Good. Англійською говорить найбільше людей на планеті. Правда чи ні? А знаєте, якою мовою говорить найбільше людей на планеті? Мандаринською версією китайської мови. Недавно в мене було спілкування з одним хлопцем із Тайваню, і я його запитав, ми говорили англійською, я запитав його, яка мова для нього є рідною. І коли я почав його запитувати, кажу, англійська, напевно, для тебе друга. Він каже, перша моя мова – це ось такий діалект китайської, моя друга мова – це ось такий діалект китайської, моя третя мова – це ще один діалект китайської, моя четверта мова – це ще один діалект китайської, англійська – моя п'ята мова. І реально я зрозумів, що Україна – щаслива країна. Правда, ну, якщо не рахувати, що англійською, яку вчать у наших школах, розуміють тільки випускники наших шкіл. Ну, це таке, це вже просто. Добре, факт номер 9. Дельфіни рятують людей, правда чи неправда? Правда чи неправда? З одного боку, це правда, тому що ми чули історію людей, яких дельфіни штовхали до берегу. Але з іншого боку, це неправда, бо вони не рятують людей свідомо. Вони просто їх штовхають. І ми ніколи не чули історію людей, яких вони штовхали в зворотньому напрямку. Через це, насправді, дельфіни не рятують людей, вони просто з ними граються. Ну і 10-й факт із цієї підбірки, він мій улюблений, це факт номер 10, який звучить так. Свині тупі. Правда чи неправда? Окей. Свині вважаються п'ятою найрозумнішою твариною з усіх, які живуть на планеті Земля. Я досі не знаю, як у них виявляли рівень інтелекту, але свині – п'ята найрозумніша тварина. Тому якщо раптом когось із вас обізвуть або скажуть, що ви ведете себе як свиня, вважайте, що вам зробили комплімент. Окей. Якщо ви помітили, кожен із цих 10 фактів, які я назвав, був неправдивим. Тим не менше, є багато людей, які дійсно думають, що це так. Коли вони чують ці факти, вони думають, ну дійсно, ми стільки разів так чули, ми дійсно так думали. І я сьогодні хотів би, щоб ми розібралися ще з одним стереотипом. Ці, звісно, були жартівливими і частково стосувалися географії чи біології. Але сьогодні я хотів би розібратися з одним стереотипом, який стосується духовного життя. І цей стереотип – він доволі сильно в'ївся в душі, голови деяких людей і викликає, як наслідок, певні непорозуміння. Я назвав сьогоднішню нашу розмову, сьогоднішню проповідь «А ви точно віруючі?» «А ви точно віруючі?» Ви запитаєте, чому? Це коментар, який я побачив під одним із наших відео на Ютубі. Коли гортаєш інколи стрічку на нашому Ютуб-каналі і заходиш в коментарі, то зустрічаєш дивовижні коменти, один із яких був саме цей. Людина, яка дивилася наше відео, побачила щось, що відрізнялося від її сприйняття. Можливо, у її сприйнятті віруючі люди – це ті, які збираються у певного роду культових спорудах. І там теж напівтемряве, як у нашому залі, лише не ось ці освітлювальні прибори вімкнуто, а мерехтять свічки, і в повітрі запах ладану. І тоді така людина дивиться на нас і каже, а ви точно віруючі? А можливо, ця людина, вона уявляла собі культову споруду ще інакше, і вона думала, що, як в багатьох церквах, так дійсно є, що позаду проповідника має сидіти хор, а кафедра має бути хоч і дерев'яна, але дещо більш масивна, і стиль богослужіння має бути інший, і музика трошечки інакша, і взагалі, а що ці барабани роблять на сцені?
І цей перелік можна продовжувати. Час від часу я чую від людей запитання стосовно того, а чому у вас так, а чому так, а чому так? І інколи воно приводить до ось цього запитання, до ось цієї претензії. Так, чекайте, а ви точно віруючі? І це все можна відіграти в другу сторону. Скажімо, хтось, хто покаявся в нашій церкві і звик до нашого формату, він може потрапити в іншу компанію або в іншу аудиторію християнську, поглянути на те, як відбувається там, і здивуватися. А у нас інакше. Насправді, щоб одразу зняти всі ці запитання, скажу дуже просто. Коли мене питають про ось такі другорядні речі, зовнішні речі, які я щойно перерахував, я, як правило, кажу дуже просто. А як прийнято у вашій церкві? Люди кажуть, як правильно, а як прийнято у вашій церкві? От для вас правильно так, як прийнято у вашій церкві. Я кажу, що у вашій церкві так прийнято, хай вас Бог благословить. Це речі, в основному, через які виникають непорозуміння, чи запитання, чи претензії, які не стосуються абсолютно ні богослів'я, ні вчення, а мають справу в основному до культури, мають справу до традиції, мають справу до якихось зовнішніх звичаїв. Тим не менше, багато людей беруть другорядне, підіймають його на перший план і задаються запитанням. Ні-ні-ні, віруючі люди – це тільки такі. А якщо щось не так, то чи точно ви віруючі? Коли ж я заглибився в цю тему, друзі, то побачив ще одну річ. Я побачив, що насправді, якщо ми в Біблію пірнемо, якщо ми подивимося, що говорив Ісус Христос, то Він ніде не називав всіх ось цих культурних, зовнішніх, як я вже зазначив, другорядних речей, як ознак, по яким люди будуть визначати, християнами чи не християни, віруючи чи не віруючи. Знаєте, на чому Він зробив наголос? Він зробив наголос абсолютно на інших питаннях. І я хотів би, щоб ми сьогодні подивилися на три моменти. Насправді їх може бути значно більше. Але я виокремив три основних, про які чітко сказав Христос, чим ми з вами будемо відрізнятися від світу. Чим ми з вами будемо відрізнятися від навколишнього середовища. І перший із них – це те, про що ми читаємо в Євангелії від Івана в 13 розділі з 34 вірша. Ісус Христос говорить до своїх апостолів і до всіх нас. «Нову заповідь даю вам. Любіть один одного. Як я полюбив вас, щоб і ви любили так один одного. З того дізнаються всі, що ви мої учні, коли любов матимете між собою». Одразу, забігаючи наперед, скажу, що тут закладено дуже серйозне відкриття, яке часто лишається поза нашою увагою. До того люди вважали, що достатньо любити один одного, так як було в старому заповіті. І, до речі, дуже часто ми з вами орієнтуємося саме на цей стандарт. Ми любимо один одного і намагаємося любити один одного, так як сказано, полюби ближнього свого, як самого себе. Дивіться, як Ісус підіймає планку. Він каже, я не прошу вас, любіть один одного, як самого себе. Я прошу вас, любіть один одного, як я полюбив вас. Бо, можливо, як самого себе, ти і не любиш себе достатнім чином. Або, можливо, це для тебе не є мотивуючою силою. Або, можливо, ти подивишся на це якось під своїм певним сприйняттям чи кутом зору. Моя планка значно вища. Люби свого ближнього, як я полюбив вас. Це заповідь для церкви. Це заповідь для християн. По тому дізнаються всі, що ви мої учні, коли в церкві будете любити один одного, як полюбив Христос. Правда? Доволі висока планка. Через це, коли ми приймаємо рішення стосовно поведінки з іншими людьми, стосовно відносин, нам завжди варто думати навіть не про те, а як би я хотів, щоб поступали зі мною. Подивитися трошечки глибше. А як поступив би Христос, якби ви на моєму місці? Любіть один одного, як я полюбив вас. Перша ознака – це любов поміж собою. По тому дізнаються всі, що ви мої учні. І у мене серйозне запитання. Чи це перше, що приходить на думку людям, коли вони чують про християн? У нас зараз місяць церкви. Недавно я чув, як один пастор провів опитування в місті, де знаходиться його церква, і він запитав невіруючих людей, яка їхня перша думка, коли вони чують про християн, про членів церкви, де ця людина служить пастором. І знаєте, що він почув? Я думаю, що це актуально і стосовно багатьох із нас. Він почув цікаву річ. Невіруючі люди казали, а, та церква? Ми знаємо людей, які так туди ходять. А що ви знаєте про цих людей? І він каже, мені сказали, це люди, які не п'ють, це люди, які не курять, і це люди, які не матюкаються. Скажіть, це добре сказали чи погано? Добре, ну, очевидно, добре. Але він каже, знаєш, що мене смутило в цьому всьому? Що ці люди почали описувати нас
відштовхуючись від того, що ми не робимо. Не від того, чим ми знамениті, що ми робимо, як ми служимо, як ми себе проявляємо, а говорячи про те, що ми, як християни, назвали святістю. Однак, замітьте, Христос сказав в першу чергу не про святість, хоча святість, безумовно, дуже важлива. Особиста святість дуже важлива. Це апріорі, те, що не обговорюється. Але як ознака, по якій люди мають нас знати, це не просто те, що ми чогось не робимо, це те, як ми любимо один одного. А потім, і ми ще до цього повернемося, як ця любов виходить за рамки нашої спільноти і виливається на світ навколо нас. Знаєте, чому важливо, більше навіть важливіше, те, що ми робимо, а не те, чого ми не робимо? Уявіть собі, коли ти приходиш на підприємство, і там стоїть людина, ти запитуєш, ти працюєш на цьому підприємстві? Працюю. А що ти робиш? А вам людина каже, нічого поганого. Ну, це добре, що ти не робиш нічого поганого. Так, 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 я не роблю тут нічого поганого. А що ти робиш? Ну, ти ж тут частина цього підприємства, ти частина цього колективу. Правда? Якщо ми говоримо про якусь компанію, то відповідь «я не роблю нічого поганого» для нас виглядає дивно. Так само, коли ми говоримо про християн. А що ти робиш? Я не грішу. Що ти робиш? Ти християнин. Так. Що ти робиш? Нічого поганого. Це те, чого ти не робиш. А що ти робиш? Коли ми говоримо про особисту святість, то дуже важливо зрозуміти принцип святості. Саме слово, яке в Біблії використовується в давньогрецькій мові як «святий», буквально може бути перекладено як відділений, але не просто відділений, а відділений для конкретної цілі. Тобто, коли ми святі, це означає, що ми будемо себе від чогось відділяти. Відділяти від гріха, відділяти від беззаконня, відділяти від якихось неправильних речей, спокус і так далі. Однак цього недостатньо. Для чого ти відділений? Заради якої мети? Наприклад, якщо я візьму скальпель, то він має бути чистий, відділений. Скальпелем не можна спочатку порізати помідори, а потім іти робити операцію. Він має бути відділений, він має бути стерильний, там не має бути ніякої нечистоти. Але він відділений не просто ради того, щоб бути стерильним. Ради чого відділений скальпель? Щоб зробити хірургічну операцію. У мене питання, коли ми говоримо про питання святості і чистоти, ради чого ми маємо відділяти себе від гріха? Звісно, тому що гріх руйнує наше життя. Звісно, тому що Христос помер за наші гріхи, і ми маємо з вдячності про це, пам'ятаючи, якою ціною далися йому наші гріхи і беззаконня, берегти себе чистими. Звісно, тому що в Біблії написано, що треба бути святими. Це очевидні речі. Але давайте глянемо трошечки глибше. А заради якої мети? Для чого тобі ця чистота? Для чого ти маєш бути чистим інструментом, якщо не для того, щоб Бог тебе чистого використав? І дуже часто нерозуміння мети, заради якої я маю берегти себе в чистоті і святості, воно і вбиває десь мотивацію. Я святий і чистий, я святий і чистий, а потім ще святіший і чистіший. Але заради чого? Я так хотів би, щоб Бог показав кожному із нас вище щось, що стоїть в Божому плані, що є в Божому задумі, те, як ми можемо бути святими і чистими, щоб любити один одного, і Бог використовував нас для служіння один одному. І щоб нас, святих і чистих, Він використав для служіння цьому світові. Щоб ми не просто від них відрізнялися, а щоб ми, показуючи їм Христа, не тільки своєю гарною поведінкою і, можливо, відмінним гардеробом і правильним стилем життя, ми також показували їм Христа нашими конкретними вчинками. Бо любов – це дієслово. Любов – це завжди дія. Любов – це завжди щось, що ми робимо. Я сказав, що я повернуся до цієї ідеї. Якщо можна, будь ласка, покажіть оцей текст, на якому ми опираємося, щоб ви мали любов між собою, по тому пізнаю, що ви мої учні. Ця модель, цей приклад криється в самій суті того, яким є Бог. Ми всі з вами знаємо, що Бог, Він є триєдиний. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І це незбагненний концепт, це незбагненна ідея. Ну як, єдиний, ну тобто один, правда? Єдиний Бог. І раптом три єдиний, три особистості, які якось взаємодіють одна з одною. Кажуть, що колись святий Августин, розмірковуючи над цим, він просто ламав собі голову, він не розумів, як це функціонує. І проходячи повз море, він побачив хлопчика, який набирав глечик води, прибігав і виливав в ямку, викопану на березі. Коли Августин, розмірковуючи над ідеєю трійці, запитав цього хлопчика, що ти робиш, той сказав, я переношу воду в ямку, то Августин сказав, ні-ні-ні, ти помиляєшся, ти не можеш море перенести в цю ямку, бо ямка маленька, а море величезне.
а потім отримав відкриття від Бога. Августин, ти робиш те саме, ти намагаєшся неосяжного Бога просто помістити, засунути в малесенькі обмежені рамки твого мислення, твого мозку. Ти ніколи цього до кінця не збагнеш. Але разом з тим, що ми не можемо до кінця збагнути ідею трійці, є одна цікава річ, і, можливо, це для когось з вас стане відкриттям. Одна цікава річ, яка стосується трійці. Коли любов матимете між собою. Для чого Бог створив цей світ? Навіщо йому знадобився цей світ? Сьогодні теологи дають дуже цікаву відповідь. Досліджуючи концепти ідею трійці, вони кажуть, що коли Бог говорить про себе «я є любов», то він є любов сам в собі. Для того, щоб любити, потрібний об'єкт. І ось що кажуть сьогодні теологи. Це цікаві дуже роздуми. Вони кажуть, що всередині трійці існує досконала любов між Богом Отцем, Богом Сином і Богом Святим Духом. Вони настільки люблять один одного, що от в цьому єднанні і відбувається найвищий рівень любові. І от вони кажуть, для чого Бог створив світ? Чому, зрештою, якщо ви звертали увагу, в множині сказано «сотворімо людину». Тобто це сказано у множині. Тобто це не від одного імені, давай «сотворю», а там явно присутня трійця. «Сотворімо людину по образу і подобі нашій» в першому розділі «Буття». Так от приходять до висновку, що в Бозі було стільки любові всередині трійці, між цими трьома іпостасями божества було стільки любові, що ця любов просто не поміщалася всередині, і вона вихлюпнулася, і був створений цей світ. Бог сотворив нас, бо всередині було стільки любові, що йому треба було ще когось любити. Йому треба було ще комусь показати як доброту. Йому треба було ще з кимось цим розділитися. Там настільки досконала любов, настільки високий рівень, що вона не могла вміститися, щоб не розділити її із іншими. Знаєте, коли я про це думаю, звісно, в мене ото, як того Августина, мозок взривається, мені здається, що я намагаюся океан засунути в малесеньку коробочку. Але саме про це говорить Христос, коли каже, коли любов матимете між собою. Так любіть один одного, щоб ця любов між вами, в церкві, між братами і сестрами, вона вихлюпувалася назовні. Щоб всі навколо бачили, як ви любите один одного. Більше того, коли у вас будуть такі відносини, що люди будуть дивитися зі сторони і помічатимуть, ви мої учні, щоб ця любов, вона як магніт притягувала інших, і щоб вона виливалася на цих людей поза межі церкви, в служінні іншим, в співпереживанні іншим. І це було у всі часи, коли християни слідували цій моделі. Церква процвітала. Християни були першими, хто створили лікарні. Християни були першими, хто створили хосписи по догляду за людьми, приреченими на смерть. Вони були першими, хто почали усиновлювати сиріт. Вони були першими, хто забирали дітей, яких викидали на вулицю, тому що ці діти народилися каліками. Християни були першими, хто це почали робити. Чому? Від надлишку любові, яку Бог виливає в серце. Ти не можеш залишатися байдужим. Ти починаєш любити своїх братів і сестер і починаєш любити людей в світі, які оточують. Ти мусиш проявляти цю любов, ти мусиш дати їй текти через тебе, рухатися через тебе, бо якщо ти зв'язаний з Богом, який є джерелом любові, то ця любов починає текти в життя інших людей. Ось про що говорить Христос. І ось яка ознака номер один, по якій мають пізнавати нас із вами. Хоча, повторюся, особиста святість, правильний одяг і все це дуже важливо, але стоїть питання, заради чого? Заради того, щоб нас, чистих, освячених, благословених, Бог міг використати, щоб проявити свою любов у повноті до цього світу. Ви знаєте, це не просте завдання – любити один одного. Я вже мовчу про невіруючих людей. Навіть в церкві не просте завдання. Бо як хтось сказав, що церква – це зібрання, російською мовою звучить так, совершенно несовершенних людей. Є люди, які, з якими тобі важко, є люди, до яких доводиться пристосовуватися, є люди, заради яких тобі доводиться наступати десь на власне его, застосовувати терпіння. Я пам'ятаю, коли я був лідером своєї першої домашньої групи, як пастор, я почав служіння буквально з нічого, бо коли мою домашню групу умножили, то 12 чоловік, я часто про це розказую, умножили так, що в одну домашню групу пішло 9, а мені залишилося 3. Ці 3 – це був я, ще одна сестра, яка була вагітна, можливо, її порахували за 2. І був ще один брат, який ніколи не приходив. Він був віруючий, але просто він дуже рідко ходив на домашки. І коли ми зібралися на першу домашню групу, той брат, який ніколи не приходив, знову не прийшов. Сюрприз, сюрприз. В результаті я опинився один на один із цією сестрою.
І це була домашка більш схожа на побачення. При цьому її чоловік нервово стукав каструлями на кухні, бо очевидно було, що йому теж це не дуже подобається. Я був в шоці від того, що відбулося. Врешті ми покликали чоловіка і якось пробували провести цю домашку всі разом. Моя перша домашка в ролі лідера була повною катастрофою. Я пам'ятаю, як я прийшов в свою кімнату, я почав молитися, кликати до Бога і казати: «Господи, Я не можу так, я здаюся, я опускаю руки, я просто не розумію, що мені з цим робити». І Бог мені дав відповідь на молитву. Я почав молитися, щоб Бог дав мені людей, сказав, я буду їх любити, як я тільки зможу, я буду старатися служити їм, як я тільки зможу. І вже буквально через декілька місяців у мене на домашній групі сиділо більше 10 людей. Це були люди, які прийшли зі світу, дуже різні люди. Але ви знаєте, друзі, ці люди були різними настільки, що їм було важко вжитися один з одним. Доволі складно. Вони дивились один на одного дуже неприязно, дуже непривітно. Я пам'ятаю момент, коли одна жіночка прийшла з маленьким хлопчиком на домашню групу, і вона посадила цього синочка, десь йому було рочків 3, поруч із собою, і угараздило мене купити на ту домашку мандарини, в яких в кожній дольці було більше кісток, ніж зірочок на небі. І ця жіночка, вона мусила проконтролювати, щоб хлопчик виплюнув кісточку кожного разу, коли ковтав дольку мандаринка. Кісточок було багато. Це були найбільш костляві мандарини, які я бачив в своєму світі, в своєму житті на світі. І це було так приблизно. Я веду домашню групу, кажу: «Браті і сестри, вітаю вас», і під акомпанемент. Просто можна було, як біт воно звучало, можна було читати. І вона говорить: «Виплюнь косточку, ми зараз помолимося, виплюнь косточку, слава Господу, виплюнь косточку». І це просто, це виплюнь косточку, виплюнь косточку, виплюнь косточку. Я пам'ятаю, до кінця домашньої групи всі люди на цій домашці дивилися з такою любов'ю на цього хлопчика і на його маму, яка постійно контролювала виплюнуті косточки. Що я думаю: «Господи, я попросив в тебе всіх цих людей, щоб їх любити. Ну що ж мені робити, якщо вони один одного не дуже люблять?» Я пам'ятаю, я почав їм постійно повторювати. Я часто це розказую на деяконських школах, часто це розказую на семінарах. Я почав їм повторювати: друзі, ми покликані служити один одному, любити один одного. Ми одна духовна сім'я. Але чим більше я говорив, що ми одна духовна сім'я, тим менше мені здавалося, вони до цього дослухалися. Це звучало як білий шум. Просто ото як звук поїзда, який проїжджає через Вишневе. Ти настільки звик до цього шуму, що ти вже не звертаєш на нього увагу. І потім був один день, я тоді ще працював журналістом, я прийшов після важкого робочого дня, я зайшов на домашню групу і думаю, можна я вам чесно признаюсь, думаю, та ну вас всіх. Сів і думаю, сьогодні я просто відпочину. Я задам питання на вступну бесіду, поки вони по колу щось будуть там говорити, я просто відпочину, я втомився, це був дуже важкий день. І я поставив питання для обговорення. По колу люди почали висловлюватися, тільки там вклинювався, говорив дякую, а насправді сам наче, так знаєте, як пішов під воду. І коли ти занурюєшся під воду, ти чуєш, що зверху щось відбувається, якісь голоси, але ти не сильно звертаєш на це увагу. І раптом я чую, знаєте, наче під водою, що там щось чується. Ми одна духовна сім'я, ми одна духовна сім'я. Я думаю, пора вспливати. Субмаріна нагору, я винирюю з свого стану. І раптом чую, що в цей момент вони починають обговорити проблему однієї з наших сестричок, і все частіше звучить фраза, яку, як мені здалося, вони вже не чули. Ми одна духовна сім'я. І вони почали говорити між собою, без моєї участі вже як лідера, як вони можуть цій сестричці допомогти, як вони можуть їй послужити. Раптом до мене дійшло, те, що я сіяв, почало проростати. Ми одна духовна сім'я. Це стандарт, який поставив для нас Ісус. І по тому будуть люди бачити, що ми християни, коли вони будуть бачити, як ми любимо і піклуємося один про одного. Це ознака номер один. Ознака номер два, на якій я хотів би зупинитись, це те, про що написано у Євангелії від Луки в 21 розділі. Тут спершу йде мова про ознаки останнього часу, а потім згадується ознака християн у останні часи. І будуть ознаки на сонці, і місяці, і зорях, і на землі, тривога народів від раптового морського реву та розбурханих хвиль, коли люди ціпенітимуть від страху і очікування того, що надходить на цілий світ. Бо сили небесні захитаються, і тоді побачать Сина Людського, який йде на хмарі з силою і великою славою. Коли ж це почне збуватися, випростайтеся і підійміть свої голови, бо наближається ваше визволення. Друга ознака, про яку я хотів би сказати, яка вирізняла християн у всі часи, а останні 2000 років ми можемо сміливо назвати періодом останнього часу, відколи Христос вознісся, і ми чекаємо, що Він повернеться. Цього чекали апостоли, цього чекали всі покоління християн, і наше покоління не виняток. Разом з тим ми не знаємо, коли це станеться, і тому мусимо жити, як хтось сказав, кожний день.
так, наче це станеться сьогодні, але при цьому діяти так, наче це станеться через 100 років. Колись Мартін Лютер казав, каже, навіть якщо я буду знати, що Христос прийде сьогодні ввечері, то ще зранку посажу ще одне дерево. Ось так потрібно жити, так живуть християни. Але разом з тим, в кожному поколінні так само були потрясіння. І знову ж таки, ми живемо сьогодні в час потрясінь. І Біблія каже нам, коли ви побачите різного роду ознаки. Що це за ознаки? Це будуть і війни, це будуть і землетруси, це будуть катаклізми, це будуть пандемії. На наш вік випало добряче з усього цього переліку. Ісус говорить, коли всі люди будуть в цьому стані боятися, коли на цьому фоні люди будуть панікувати, коли люди будуть трястися від страху. Тут буквально сказано, що люди будуть в цей момент ціпеніти від страху. Ви випростайтеся. І ви підійміть свої голови. Яка нестандартна реакція, яка несподівана реакція, парадоксальна реакція. Але спокій в часи потрясінь завжди був тим, що відрізняло християн від навколишнього світу. Світ тремтить, а християни залишаються в спокої. Яким чином? Що у християн немає емоцій? Послухайте, в християн є точно такі самі емоції, як і у всіх людей. У нас точно так само є нервові системи. У нас точно так само є всі ті самі переживання. У чому ж відмінність? Відмінність не в тому, що ми не відчуваємо. Відмінність в тому, що ми знаємо, що робити з нашими емоціями, що робити з нашими почуттями. Сьогодні ми багато говоримо, особливо під час війни, що емоції – це нормально. Це нормально відчувати страх. Це нормально відчувати тривогу. Це нормально переживати смуток. Це нормально переживати скорботу, коли ти зустрівся з втратою. Знаєте, що ненормально? Ненормально, коли ти застрієш у цьому стані назавжди. Бо у нас, як у християн, є інший варіант. Ми маємо прийняти реальність наших емоцій, але при цьому всьому дуже важливо зробити те, про що каже цей текст. В цей момент, коли ти усвідомив, що ти відчуваєш, підняти голову. Ці всі емоції негативні, як їх називають, хоча насправді негативними є не самі емоції, а наші рішення у стані цих емоцій. Всі ці емоції, вони можуть або змусити нас притиснутися до землі і ціпеніти від страху, завмирати в скорботі, і занурюватися все глибше і глибше в вир депресії, або вони можуть нас змусити і стати для нас сигналом підняти очі догори. І коли ми будемо піднімати очі догори із цими емоціями іти до нашого Творця, який зрештою і створив нас, здатними щось відчувати, і будемо приходити і казати, Господь, я відчуваю ось це, ось я його перед тобою приношу. Він знайде спосіб, як розібратися з нашим внутрішнім станом. Напряму через молитву, через допомогу інших людей, через те, що він проговорить нам слово. І цей перелік, знову ж таки, можна продовжувати. Але він дасть нам можливість жити не так, як живе світ навколо нас, який тремтить, який не знає іншого виходу. Ми з вами маємо унікальну можливість. У нас є суперсила, якщо хочете, дорогі християни. У нас є суперможливість жити на цій землі, знаючи, що ця земля не наше фінальне пристанище. Знаючи, що земне життя – це не крапка. А фінал земного життя – це не просто крапка, а ще зверху Бог додає до цього палочку, щоб вона перетворилася на знак оклику. Ми маємо того, хто дає нам надію не тільки тут, але й по інший бік земного існування. І тому в наших серцях є унікальна можливість, наша суперсила зберігати спокій у часи потрясінь. Питання тільки в тому, задіємо ми цю суперсилу чи ні. Ми зможемо її реалізувати чи ні. І рішення залежить від кожного з нас. Емоція – це сигнал, що ти потребуєш більше Бога. Страх – це сигнал, що тобі потрібно підняти очі догори. Переживання – це сигнал, що тобі потрібно його втішення. Пам'ятаєте Ісуса, коли він плив у човні, і всі учні тремтіли від страху, а він спокійно спав. Як ти можеш спати, коли лодку, коли човна заливає водою? Як ти можеш спати? Після цього він встав і сказав бурі, щоб вона затихла. Хтось із пасторів якось зазначив, що каже, якби в нього всередині не було спокою, то він би не зміг цей спокій поширити на все море. Але так як в нього всередині був спокій, то він цей спокій із середини дістав і наказав бурі втихнути. Щоб наказати бурі втихнути навколо тебе, дуже важливо, щоб спочатку ця буря втихла всередині тебе. Другий приклад, апостол Петро, його 16 воїнів стерегли у темниці. На завтрашній день запланована страта. Йому мали відрубати голову, як перед тим відрубали апостолу Якову. Біблія каже нам, що апостол Петро в цей момент, перебуваючи у в'язниці, як ви думаєте, що робив? Правильна відповідь – молився, правда? Але молилася за нього церква, а Петро спав.
Причому він спав настільки міцно, що ангел, якого Бог послав, щоб його звільнити з тієї темниці, мусив, Біблія прямо каже, мені так подобається те, що Біблія не соромиться таких деталей, Біблія каже, ангел мусив його штурхнути і сказати, Петро, вставай, вставай, тобі треба прокидатись. У мене питання, якби ви знали, що завтра буде страта, і ви приречені неважливо на що, на відсічення голови, на розстріл, перелік можна продовжувати будь-яким чином. Скажіть мені, будь ласка, ви б спали цю ніч? Я думаю, що щоб спати в цю ніч, треба було мати не просто нервову систему, не просто залізну нервову систему, напевно, якусь титанову нервову систему. Петро, як ти можеш спати? Завтра запланована твоя страта. В чому секрет такого дивовижного спокою? Хтось зазначив, що чудо там якраз в тому, що він спав, а не в тому, що Бог його потім звільнив із тієї темниці. Як зберігати спокій? Таке може мати тільки людина, яка навчилася все, що його тривожить, все, що його лякає, все, що його гнітить, передавати вгору, піднімаючи голову в небо. Апостол Павло і Сила, його компаньйон, з яким вони проповідували по всьому тогочасному античному світу, у місті Филиппи потрапляють в найглибші катакомби. Їх не просто кидають у в'язницю, їх кидають в найглибший рів, заковуючи в кандали. І потім вся в'язниця слухає, як з того місця, найглибшого, куди їх помістили, кращої, напевно, акустики не можна було придумати, ніж засунути їх найглибше з усього, щоб по всім темничним камерам цей звук розносився. Вони починають там славити Бога і співати йому. Як ви можете співати? Вас побили тільки що. Вас закували в кайдани. Як ви можете співати? Звідки це? Так можуть робити тільки люди, які навчилися не нехтувати своїми емоціями. Ні-ні, не ігнорувати їх. Ні, не подавляти їх, а розбиратися з ними. І передавати все, що я зараз відчуваю Богові. У мене просте запитання. Що тобі треба сьогодні передати Богові? В яких ситуаціях тобі треба підняти очі догори і сказати, Господь, я проходжу ось це, ось це і ось це. Ось це і це на мене тисне. Я хочу переадресувати це тобі. Поможи мені з цим справитись. Я хочу бути християнином, який зберігає спокій в часи потрясінь, щоб люди навколо мене побачили це і сказали, а чому ти так себе ведеш? Чому всі психують, а ти спокійний? Чому всі панікують, а ти зберігаєш в серці мир? Звідки? Де секрет? І ти сказав дуже просто, я вмію піднімати очі догори. І звідти, згори, приходить мій спокій, приходить моя впевненість. І третя ознака, друзі, ми будемо готувати свої серця до молитви, але це ще одна дуже цікава категорія, навіть перелік ознак, про які говорить Біблія, коли мова заходить про те, по чому будуть бачити, що ми віруючі люди. Дивіться, що сказано в Євангелії від Марка в 16 розділі. Тут сказано, такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. В синодальному перекладі сказано, увірувавших в мене будуть супроводжувати ось такі знамена, ось такі ознаки. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоч щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. І після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь. Третя ознака – це проповідь у Божій силі. Віруючих в мене будуть супроводжувати ось такі знамена, такі ознаки, сказав Христос. І тут є цілий перелік. Вигнання демонів, молитва за хворих, говорення новими мовами, навіть те, що будуть брати змій. Я не рекомендую жодному з вас брати змій в руки, просто так. Деякі люди почали практикувати це буквально, і є навіть такі, можливо, ви бачили десь в інтернеті, дивовижні відео, де вони беруть змії, а потім змії їх кусають. У мене є ціла проповідь з цього тексту, де я детально розбираю кожний із цих пунктів. Вона називається «Ти хто такий?». Тому якщо вам цікаво, що тут безпосередньо мається на увазі, зокрема, який сенс заложений в те, щоб брати змій, просто, вибачте за хвилинку самореклами, рекомендую глянути. Але суть тут полягає ось у чому. Є проповідь, яка супроводжується чудесами. І Христос каже, мої люди, мої учні, ті, хто в мене повірили, вони будуть проповідувати. І ця проповідь буде відбуватися у супроводі чудес. Вона буде підтверджуватись чудесами. Сьогодні, коли я думаю про молоде покоління, а у нас же все-таки третій потік, він відбувається в молодіжному форматі. І сьогодні тут переді мною, в цьому залі, переважно молоді люди. Знаєте, за що я хвилююся, за що я переживаю дещо як пастор? Я хвилююся за те, що ваше покоління, воно дуже практичне, надзвичайно практичне.
ви практичніші за своїх попередників. Ваше покоління дуже технологічне. Ви знаєте, як розібратися з будь-чим і розбиратися значно швидше і скоріше з новими викликами, особливо в технічних питаннях, ніж це робили ті, хто йшли перед вами. Але за що я переживаю? Я переживаю за те, що ваше покоління, яке є дуже технологічне, дуже практичне, навіть прагматичне, дуже інтелектуальне, ви знаєте про все на світі. Мені інколи здається, що мені в моєму дитинстві не вистачало Ютуба. Я б стільки всякого передивився і вже був би розумніший, ніж був на той час. Сьогодні всі все знають. А ти дивився, а ти бачив, а ти то, а ти... Всі все знають. Доступ до інформації шалений. Але за що я переживаю? Я переживаю, щоб при цьому всьому і всіх цих перевагах, які має ваше покоління, ви не втратили спраги за надприроднім. Ви не втратили за цією технологічністю, раціональністю, інтелектуальністю і доступом до інформації спраги за тим, щоб деякі речі, про які говорив Христос в Біблії, відбувалися саме так, як Він про це хоче. Щоб ви ніколи не втратили цієї спраги за тим, щоб Бог незвичайним чином почав проявлятися через вас. Щоб через вас відбувалися чудеса. Щоб ви ніколи не боялися помолитися за хвору людину. Щоб ви не боялися протистати демонам, якщо вони проявляться. Щоб ви не боялися робити ось ці речі, про які тут написано. І звісно, я розумію, що це не вхідний поріг. Віруючих в мене будуть супроводжувати ці знамена. Ага, не супроводжують, значить ти не віруючий. Ні, це не вхідний поріг. Це, скоріше, мета, до якої ми можемо прагнути. Бо якщо це вхідний поріг, тоді можна сказати, так, хто що там будуть говорити новими мовами? Хто там на інших мовах не говорить? А ви точно віруючі? Ні, мова не про це. Мова про інше. Мова про те, що це план, це задум, це ціль, це мета, до якої можна прагнути. Я сьогодні дуже сильно хотів би заразити вас цією ідеєю, щоб надприродні речі почали проявлятися у вас, в вашому житті і через вас. Я вірю, що кожне наступне покоління, воно потребує все більше і більше Божої сили. А як вони будуть проявлятись, коли ми будемо свідкувати про Христа і ми будемо довіряти Йому, щоб Він цю силу проявив через нас? Я ніколи не забуду, як коли мені було, здається, 18 чи 19 років, я був молодим хлопцем. І до того моменту я ніколи особливо не переживав саме, щоб через мене Бог проявився надприродньо. Але саме на тому етапі, десь в такому молодому юнацькому віці, я почав про це молитися. Я якось зацікавився цією темою. Я почав вивчати чудеса, описані в Біблії. Почав досліджувати їх і казати, Господи, а може ти десь захочеш використати мене? А може ти десь захочеш якимось чином скористатися мною? Я не просто хочу бути скальпелем, який стерильний, але лежить на полиці. Може ти захочеш мене в тому, що я стараюсь дійсно берегти себе в чистоті і святості, взяти і використати для служіння іншій людині. Господи, а що ти захочеш? Ось я. Я пам'ятаю, був цікавий випадок, і це, як я зазначив, був один із таких перших моментів, коли я раптом усвідомив, що Бог, реально великий, всемогутній Бог, бере мене, молодого пацана, щоб мною скористатися як своїм інструментом. На тому етапі я час від часу вів весіля. Не знаю, напевно, всі молодіжні пастори пройшли хоча б через те, що треба провести одне весілля. Я пам'ятаю цей досвід і скажу вам так, хто витримав щось говорити в той момент, коли інші стукають вилками, це вже герой. Тому всі, хто мають такі переживання, і ви продовжуєте при цьому щось говорити і звертати увагу людей на щось, окей. Це вже дуже непросто, але насправді гарний тренінг в риториці і в спілкуванні з залом. І ось на одному весіллі я приїхав для того, щоб провести його як ведучий. Була цікава така якась обстановка, я навіть спочатку не зорієнтувався. То була дуже консервативна церква, настільки, що молодят не запросили до залу в кінці вже служіння, щоб вони приїхали пізніше на вінчання, а їх заставили сидіти все служіння, всі 2 години на передньому ряду. Прямо наречена в білому платі, наречена. І потім з першого ряду підняли на сцену. Я ж так запам'ятав, такого ніде не бачу. Я кажу, а на що виїхав? Вони кажуть, хай не пропускають ні одного служіння. А то що вони через весілля служіння пропустять? Я кажу, серйозно? Я пам'ятаю це до сьогоднішнього дня, бо воно так було дуже нестандартно, я такого ніде не бачу. І ось
на богослужіння, яке було перед цим, а потім було вінчання, а потім було вже весілля, яке я вів, мені запропонували поділитися словом. Ну, я особливо не готувався, і я думаю, Господи, що мені сказати? А в мене завжди була одна і та сама проповідь. Я міняв тільки історії з Біблії, а потім читав, яку б історію з Біблії я не прочитав, про якесь чудо, яке зробив Христос. Я говорив, як Ісус зцілив мене від туберкульозу кісток, і просто молився, щоб Бог благословив людей. І ось я пам'ятаю, вони мені кажуть, поділишся, брат, словом? Я думаю, так, слово зараз в Біблії нагортаю, щось знайду, а свідоцтво в мене завжди є. Безпрограшний варіант. І ось я так сів, поки попередній брат щось там говорить на кафедру, я гортаю Біблію, думаю, Господи, а що ж, яку історію цього разу взяти? І раптом Бог звертає мою увагу на історію, на яку я ніколи раніше до цього не проповідував. Жодного разу. Я думаю, я навіть в Біблію сильно цю історію не помічав. Історія про одного чоловіка, в якого був син, і цей син сильно захворів. І цей чоловік прийшов до Ісуса і каже, мій син вдома хворий. Чи не міг би ти його зцілити? І на відстані Ісус сказав слово, цей син зцілився. Це був цей чоловік, якого син захворів, названий в Біблії царедворцем, він був якимось вельможею того часу. І ось уявіть собі, я беру цей текст, ніколи до того особливо в нього не заглиблювався, але думаю, ну раз так, то так. Виходжу за кафедру, зачитую цей текст, сидить на першому ряду наречений, які ждуть, коли це служіння закінчиться, коли вже їх нарешті повінчають. Але моє діло маленьке, сказали, проповідують, я проповідую. Я зачитую цей текст, розказую своє свідоцтво, молюся за людей, провожу весілля, їду додому. Проходить декілька років. І мені в соціальних мережах приходить повідомлення. Я відкриваю і бачу там вусатого дядька. Цей вусатий дядько мені каже, я випадково знайшов тебе в соціальних мережах, але я згадав, що ти колись вів весілля, і не ти на тому весіллі, на служінні, перед тим весіллям проповідував. Так от, якщо ти згадаєш таке весілля, де наречена і наречена сиділи на першому ряду, все зібрання, то це оце саме той випадок. Я напружився і думаю, точно, було таке. Він каже, а я на тому весіллі був фотографом. І каже, уяви собі, я приїхав в той день на весілля пофотографувати цю молоду пару, а в мене в самого серце було не на місці. Бо мій син був хворий. Йому поставили такий діагноз, верніше, не могли поставити діагноз, але суть проблеми полягала в тому, що він переживав якісь приступи, наче припадки, втрачав свідомість. Каже, йому було, я вже не пам'ятаю, чи 17, чи 18 років. І в цей момент, коли він це почав переживати, ми обстежували його, перевіряли його і не могли дійти толку, як йому допомогти. І каже, я просто в розчаруванні такий, розбитий, приїжджаю на чергове весілля, яке треба відфотографувати. Знаходжуся в залі, іде богослужіння. І піднімається на кафедру, плюс-мінус ровесник мого сина. Каже, що запомнив, риженький такий. Каже, піднімається за кафедру, читає місце писання про те, що Ісус може на відстані зціляти. І каже, може ти знаходишся зараз в цьому залі. А я навіть не пам'ятаю, що я таке казав. Але ще так подумав, думаю, дерзкий такий. Може, ти знаходишся в цьому залі, в тебе проблема. Послухай, Ісус може зцілити твого рідного, близького, твою дитину на відстані. Прямо тут зараз, щиро помолись, і ти вернешся додому, твоя дитина буде здорова. Я думаю, нічого собі, розбушувався. Він каже, ти це сказав. І в цей момент я розумію, що Бог говорить це мені особисто. І я, каже, просто схиляю свою голову перед Богом. І кажу, Господь, ти знаєш мою ситуацію. Коли я вернуся додому, я хочу побачити мою дитину здорову. Він каже, я не знав, як тобі про це повідомити. Пройшло вже декілька років. Це було в ту епоху, коли ще соцмережі не були такими поширеними. І не можна було так легко знайти один одного. Він каже, але я випадково побачив тебе в соцмережах. Я хочу, щоб ти знав. Після того, як я вернувся додому, в мого сина не було ні одного, вже декілька років, ні одного приступу. Бог його повністю зцілив. Браті, сестри, а я про це навіть не догадувався. Я так думаю, я декілька років міг би жити з відчуттям, що Бог через мене робить чудеса, використовуючи те слово, яке я говорив. Але насправді Бог просто шукає готовий інструмент. Бог просто шукає людину, яку може використати будь-кого, будь-коли і в будь-якій ситуації. Якщо треба, Бог навіть осла може використати, щоб сказати слово для пророка. Бог може використати будь-кого. Питання тільки відомо, чи ти готовий. Я хотів би запалити вас цією ревністю. Бути готовими
до того, що Бог хоче через тебе щось сказати. І Він торкнеться твого серця і скаже, скажи. Він торкнеться твого серця і скаже, помолись. Він торкнеться твого серця і побуде тебе зробити те, можливо, чого ти ніколи не робив раніше. Але ти навіть не уявляєш, які можуть бути наслідки. Ви скажете, а якщо я помолюся і Бог не зцілить? Ну, нічого страшного. Послухай, кнопка відцілення, вона, пульт відцілення, він в руках у Господа, не в тебе і не в мене. Але послухай, якщо ти помолишся за когось, і Бог не зцілить, а потім помолишся за когось іншого, а Бог зцілить, то якби ти зовсім не помолився, навіть як ти за 100 людей помолишся, і тільки одного з сотні Бог зцілить, то це буде прекрасно, бо якби ти не помолився, то Бог би нікого не зцілив. Можливо, це буде означати вихід за рамки зони комфорту. Можливо, це буде означати певний виклик для тебе. Але сьогодні хотів би підсумувати. Бог хоче побачити ці речі в нашому житті, щоб, дивлячись на нас, люди сказали, оце дійсно віруючі. Тільки не по цим людським критеріям, які я назвав спочатку. Бо вони можуть відрізнятися. А по критеріям, які назвав Христос. Будуть мати любов між собою. Коли всі навколо будуть тремтіти, вони підніматимуть очі догори і залишатимуться спокійними. І вони дозволять Богові проявлятися через себе, щоб слово, яке буде лунати, супроводжувалося чудесами і знаменами. Це моя молитва, це моє благословення для вашого покоління. Давайте ми встанемо перед Богом. Так би хотів, щоб це збулося в житті кожного із нас. Давайте ми прямо зараз ми схилимо свої голови. Ми просто запитаємо Господа, а що саме потребує корекції у твоєму і моєму житті? Як я зазначив, ці ознаки – це не вхідний поріг. Мовляв, якщо цього немає, ну то ви не віруючі. Ми стаємо віруючими, ми стаємо християнами в той момент, коли приймаємо Ісуса, народжуємося згори. Але при тому, що це не вхідний поріг, тим не менше це той стандарт, це та ціль, це та мета, якою ми можемо прагнути. Від чого залежить, проявляться ці речі в нашому житті чи ні? Від того, наскільки ми дозволимо Ісусу проявитися у нас. Прямо зараз, коли буде лунати ця пісня, коли ми будемо молитися, поклонятися Богові, схились перед Ним, пошукай Його всім серцем, поклонися Йому і дозволь Господу прошепотіти щось в серце конкретно тобі, щоб ти міг стати не просто людиною, яка відвідує церкву, не просто християнином, не просто навіть частиною церкви, а ти міг стати людиною Божою, через яку сам Небесний Отець, сам Творець неба і землі, здійснить свої плани тут на землі. Саме в тій мірі, в тій сфері, яку Він визначив конкретно для тебе. Дух Святий, ми просто відкриваємося перед Тобою. Ми просто хочемо сьогодні довіритися Тобі, віддатися Тобі. Використай нас. Як Ти хочеш, як Ти знаєш, як Ти плануєш. Говори з нами, направляй нас. А ми схиляємося. Я молюся за це прекрасне покоління, дуже розумних, дуже талановитих, дуже здібних, прекрасних людей. Я молюся, Господь, щоб Ти міг проявити через нас свою любов, Ти міг проявити через нас свій мир, і Ти міг проявити через нас свої чудеса. Зроби це, Господь. Ось ми перед Тобою. А Тобі хай буде слава і хвала. Поклонимось Господу. Дякую, що подивились це відео. Вірю, що воно було корисним для вас. Поставивши лайк, підписавшись на наш канал, ми разом розповсюджуємо Слово Боже по всій землі. Благословляю, молюсь і дякую вам.